Всім привіт! Мене звати Ігор Ісупов, я займаю позицію Senior Data Scientist at Cyclum. Сьогоднішня лекція буде про те, як обробляти дані, що з ними робити перед тим, як ви зможете витиснути з них щось цікаве та корисне. Протягом лекції я буду застосовувати деякі англійські терміни, які або не мають прямого перекладу українською, або я вважаю за потрібно, щоб ви їх знали саме англійською. Що ви дізнаєтесь з цієї лекції? З цієї лекції ви дізнаєтесь про ті засоби, ті пекеджі в мові програмування R, які спрощують повсякденне життя дейта-сайентіста, коли людина намагається проімпортувати дані, обробити їх, трансформувати і почистити задля подальшого аналізу. Як ви вже знаєте з попередньої лекції, типовий проєкт Data Science описано за допомогою методики CRISP-DM. Згідно цієї методики, на початку йде етап Business Understanding, і ви б мали його пройти із своїм клієнтом на самому початку. Після того ви отримаєте якісь дані, або ви мали б знайти їх самі, якщо у клієнта їх немає. І тут почнеться саме цікаве. Це буде те, що, як кажуть багато інтернет-ресурсів, займає 80% проєкту. Це пошук даних, їх імпорт, обробка та підготовка. Прийнято розділяти дані на три умовних типи: структуровані, неструктуровані і напівструктуровані. До структурованих відносяться такий тип даних, який зберігається у вигляді реляційних баз даних. До напівструктурованих можна віднести CSV та Excel файли. Неструктуровані дані – це будь-що, що ви можете знайти на просторах інтернету. Чи то аудіофайл, чи то простий текст на сайті. Кожен з типів даних має свої відмінності. І ви б мали знати, які алгоритми будуть застосовані до ваших даних і як саме ви маєте їх підготувати. Бо ви ж погодитесь, що вичавлювати апельсин на блендері – то не дуже гарна ідея. Логічно, що кожен з типів даних потребує свого особистого підходу. І для того в мові R є багато спеціалізованих пекеджів. Наприклад, є ціла плеяда пекеджів, які було створено однією людиною, так званим Data Science Rockstar на ім'я Хедлі Вікхем. Ці пекеджі допомагають проімпортувати, почистити, трансформувати та підготувати ваші дані до подальшого аналізу. R також має багато пекеджів, спеціалізованих для окремих видів файлів. Наприклад, є пекедж для обробки Excel-файлів, пекедж для обробки PDF-файлів, а також багато пекеджів, які призначені для роботи з різними форматами баз даних. Чи то Postgre, чи то MySQL і таке інше. Дуже часто ви будете стикатися з таким напівструктурованим типом даних, як XML або JSON. В Арі цей тип даних має назву «ліст». Для роботи з лістами в Арі є декілька вельми зручних пекеджів. Вам буде потрібно навчитися переводити ваші дані із формату XML або типу ліст в Арі в інший формат, формат DataFrame. Бо саме з табличним форматом звикли працювати більшість алгоритмів для моделювання даних. Досить часто на протязі проєкту вам буде потрібно зробити так званий data enrichment, тобто збагачення даних. Адже клієнт не завжди має всі дані, які можуть стати в нагоді.
На сайті програми BallWeb є список більш ніж з 15 тисяч доступних API, які надають доступ до різного виду даних. Саме тому дуже важливо навчитися працювати з типом даних ліст в мові програмування R. Окрім того, як каже Андрій Себрант із Яндексу, вже в цьому столітті з'являються нові професії, наприклад, такі як Open Data Expert або API Professional. Себто люди, які знають, де знайти дані, як їх проімпортувати і що з ними робити далі. В якості прикладу можна навести таку аплікацію для смартфону, як Prisma, яка набула дуже великого розголосу цього року. Насправді хлопці не мали писати всі алгоритми з нуля. Вони просто мали знати, де взяти у відкритому доступі бібліотеку, яка допомагає перетворити вашу фотку на витвір мистецтва. Отже, підсумовуючи, я б радив вам всім прочитати книжку Хедлі Вікхема «R for Data Science», яка доступна у вільному читанні. Там він розповідає із прикладами саме про застосування своїх пекеджів для імпорту та обробки даних на мові R. Також я б радив вам ознайомитися із цим списком пекеджів, які стануть вам в нагоді при роботі з будь-яким форматом даних. Отже, після того, як ви проімпортували свої дані, ви мали б подивитися, наскільки ті дані пригодні до подальшого аналізу. Одним з важливих кроків в тому є аналіз «missing values», тобто тих даних, що відсутні. Справа в тому, що алгоритми моделювання даних не люблять пустих значень, вони не знають, що з тим робити. Тому саме ви маєте зрозуміти і вирішити, що робити з тими даними, яких за якихось причин немає у вашому датасеті. Можна виділити декілька підходів. Найпростішим було б просто видалити рядки даних, в яких є відсутні значення. Але іноді це не найкраще рішення. Існують більш продвинуті алгоритми. Можна замінювати всі пусті значення за допомогою середнього значення даної змінної або її медіани, будь-що. Є більш розумні методи боротьби з missing values. Наприклад, приписування даних за допомогою алгоритмів, таких як K найближчих сусідів або дерев рішень. Окрім відсутніх даних, існує ще й проблема так званих аномалій або outliers, тобто таких значень, які незвичні для даного датасету. І ви маєте вирішити, чи ті дані мають право на життя в рамках вашого аналізу, або вони вас не цікавлять. Знов-таки є алгоритми для пошуку таких аутлаєрів. Серед інших проблем, які виникають на етапі data preparation, можна виділити такі, як різний формат дат. Це дуже поширена проблема, адже в різних країнах визначають дати по-різному. Десь спочатку пишуть місяць, а потім день, десь навпаки. Корисно також перевіряти ваш датасет на наявність в ньому duplicate records, тобто рядків даних, які повністю повторюють один одного. Також, якщо ви імпортували ваші дані з різних джерел, ви можете стикнутися з такою проблемою, як визначення однієї тієї самої речі за допомогою різних назв. Наприклад, штат Каліфорнія може бути позначений як повністю словом «Каліфорнія», так і ознакою «CA». Якщо ж вам пощастило працювати з даними, які продюсувала людина, наприклад, машиністка в сусідньому кабінеті, то ви можете стикнутися з такою проблемою, як spelling errors. Тобто
Хтось просто зробив помарку і замість літери А поставив літеру О. В боротьбі з цими помилками вам допоможе Package String Dist. На етапі підготовки даних дуже важливо вміти трансформувати дані. Задля того вам підійде Package Deplier. Функції з цього пакеджу допоможуть вам сортувати, впорядковувати, фільтрувати та робити інші перетворення з вашим датасетом. Схожий функціонал, але для типу даних list, містить в собі package rlist. Зараз на екрані ви побачите список букмарків, які я для себе особисто тримаю завжди на поготові, коли мені потрібно робити data preparation and cleaning. Отже, я сподіваюся, що ця лекція допоможе вам познайомитися з функціоналом R, який призначений для таких важливих етапів data science проєкту, як Data Preparation, Data Cleaning and Data Transformation. Дякую за увагу. На все добре.